Слухаємо Олега Ляшка. Чергу матиме негативні і вже має негативні економічні наслідки. Підприємства, які віджаті зараз на окупованій території, минулого року до українського бюджету сплатили майже 40 мільярдів гривень. Якщо сьогодні вони віджаті російською окупантами, це означає, що ми втрачаємо 40 мільярдів гривень. Наприклад, втрати Маріуполя від припинення діяльності цих підприємств, лише одного Маріуполя по ПДФО 80 мільйонів гривень у цьому році, бо в Маріуполі перереєстровані були підприємства Єнаківський металургійний завод, інші заводи. І коли взяти на сході України Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Маріуполь, то там внаслідок цієї блокади величезні втрати. Зупиняється підприємство, люди залишаються без роботи. Плюс давайте пам'ятати ще, що втрати від валютної виручки, як мінімум 2 мільярди доларів прогноз по цьому року внаслідок непроданої продукції. Тобто насправді ми розуміємо, чому люди, активісти блокували, це їхня реакція на бездіяльність влади. Але водночас ми переконані, що блокада шкодить економічним інтересам України. Ну і найголовніше, давайте кожен з нас чесно собі відповість на одне питання. Коли ми зі свого блоку заблокували Донбас, наголошую, зі свого боку, бо насправді він же не заблокований, з боку Росії там все відкрито. Блокада – це коли все заблоковано, а коли ми тільки блокуємо, а там відкрито, то це не блокада. Але кожен хай собі відповість у душі. Коли ми заблокували зі свого боку Донбас, ми наблизили звільнення Донбасу чи ні? Ми наблизили Донбас до себе чи ні? 3 мільйони людей, які там живуть, українці, вони ж не всі терористи, сепаратисти. Багато хто з них просто заручники обставин сімейних, заручники влади, яка їх не захистила, заручники терористів, які захопили. Так от, оці 3 мільйони людей, українців, коли ми їх заблокували і сказали, ви нам не треба, ми їх до себе наблизили чи не наблизили? Тому я пропоную, я знаю, що громадська думка сьогодні за блокаду, більшість громадської думки. Але я готовий йти проти громадської думки, я тільки не готовий йти проти власної совісті. І коли я бачу негативні наслідки для України, коли в результаті цих дій зупиняється гірничо-металургійний комплекс, коли зазнають величезні збитків енергетики, металургії, транспортники, як ми можемо це підтримувати? Ми ходимо за кредитом Міжнародного валютного фонду, просимо мільярд доларів, дайте нам кредиту, а при цьому самі відрізаємо собі десятки мільярдів гривень податків, які могли б отримати. І українці втрачають робочі місця. Тому зрозуміло, що наслідки блокади будуть негативні, в тому числі і для валового внутрішнього продукту, для зростання, і через цей перегляд. Але водночас перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом, ми знову вимагаємо його оприлюднення. Якщо Міжнародний валютний фонд відклав засідання, яке мало бути 20 березня, і уряд знову допрацьовує цей меморандум, покажіть українцям цей меморандум. Покажіть, що ви продаєте. Що ви берете в обмін за цей меморандум? Ми мільярд доларів просимо кредита, натомість не перекривають контрабанду на митниці, залишають українців без роботи, ліс-кругляк необроблений хочуть вивозити. Тобто перетворюють країну на сировинну колонію, консервують бідність. Замість того, щоб долати бідність, підвищувати зарплати, підвищувати пенсії, долати бідність, долати соціальну нерівність і несправедливість. Уряд бере на себе зобов'язання, які фактично консервують бідність. І ще й не показує цих зобов'язань. Тому ми наполягаємо на оприлюдненні меморандуму. Я вже звернувся до суду з вимогою змусити урядовців оприлюднити меморандум і визнати незаконною бездіяльність президента Порошенка, прем'єра Гройсмана в частині неоприлюднення меморандуму. Чим на це відповіли нам? Порушенням кримінальних справ проти мене, проти Андрія Лозового, проти Сергія Рибалки. Тобто влада вчиняє репресії проти народних депутатів від радикальної партії. Бойка, Льовочкіна, інших не трогають. Проти них справи не порушують. Недобитків банди Януковича. Один півмільярда доларів украв на вишках, інший Майдан розганяв Льовочкін. І інтерсепарський кожен день крутить. Тому що в них змова з президентом Порошенком. Їх не трогають, а депутатів від радикальної партії переслідують. За те, що ми в опозиції, за те, що ми маємо свою позицію і політику. Наша політика одна – це подолання бідності і соціальної несправедливості. Нас за це порушують справи і нас пресують. Тому що вони хочуть, щоб українці були бідні, залежні, а Україна, щоб була сировинною колонією. Вони хочуть.
Ми не хочемо і ми не дамо їм реалізувати їхню цю сировинну колоніальну політику. Пане Олеже, а законопроект, резонансний законопроект про подвійне громадянство, який передбачає, що у громадян, яких буде подвійне громадянство знайдено, їх позбавлять українського громадянства. Як вважаєте, він буде на цьому тижні розглядатися в Раді і доопрацюють його чи ні? Дякую вам за чудове питання. Бачите, ви чудова журналістка, ви нюхом чуєте, що цьому законопроекту вставляють палки в колеса. Ви абсолютно правильно чуєте. Уявіть собі, шановні журналісти, шановні глядачі, президент вносить законопроект як невідкладний про відповідальність за подвійне громадянство. Другий тиждень проходить, його ніхто не розглядає. Який же це невідкладний? Якщо він невідкладний, то він має бути негайно розглянутий. А в нас другий тиждень його не розглядають. Чому? Ви правильно, у вас чудовий нюх без насморка. Ви правильно чуєте, вставляють палки в колеса, спеціально блокують розгляд цього законопроекту. Чому блокують? Відповідь одна. Тому що мінімум 100-150 депутатів в парламенті у матні тримають по 5 паспортів. І тому блокують прийняття законопроекту. Комітет, який мав би це розглядати, комітет не мирі, депутата від Батьківщини. Вони його досі не розглянули. Хоча президент визнав цей законопроект невідкладним. Я думаю, тому що Тимошенко дала команду. Тому що в Тимошенко друга Ніщенко, корупційний газовий, корупціонер, який має кілька паспортів. Я думаю, що в Юлії є пару паспортів, як мінімум ізраїльський є, російський точно є паспорт. Друг Путін не міг не дати їй паспорта за її заслуги, коли вона закликала Крим не боронити, українську землю не боронити. Тому вони блокують прийняття цього законопроекту. Ми зробимо все, щоб цей законопроект був прийнятий, і щоб народні депутати і державні службовці, які мають по кілька паспортів, щоб вони були позбавлені депутатських мандатів і були звільнені з державної служби. Але окремо хочу наголосити, ми проти того, що пропонує президент, щоб розповсюдити дію цього законопроекту на всіх громадян України. Не можна порівнювати держиморду депутата, який отримав свій паспорт, бо він ховає гроші в офшорах, і, наприклад, українських жінок чи чоловіків, які поїхали на заробітки в Італію чи Польщу, для того, щоб прогодувати свою сім'ю, для того, щоб заробити 300 євро, щоб не померти з голоду. І вони вимушені були взяти інше громадянство, додаткове громадянство, щоб працевлаштуватися в Італії, в Чехії, у Польщі, в Канаді, ще десь. Оцих людей не трогайте. А державні чиновники, народні депутати мають відповідати. Є подвійне громадянство, забрати депутатський мандат і звільнити з державної служби. І ми зламаємо той опір, який робиться в парламенті, щоб не дати прийняти цей закон. Дякую. Дякую. Почули Олега Ляшка у кулуарах Верховної Ради.